Щонайменше 45 повторних автопоштовхів сьогодні зафіксували на сході Південної Кореї. Найсильніший – магнітудою 3,5. Землетрус стався вчора поблизу портового міста Пхохан. Травмовані 57 людей. Понад 1500 евакуювали. Потужний струс зруйнував або пошкодив понад 1000 житлових будинків та військових об'єктів. Понівечені автівки, а на дорогах міста Пхохан утворилися тріщини. На тиждень перенесли вступні іспити до університетів. Деякі будівлі, де мали проходити екзамени, теж пошкоджені. Не зачепили атомну електростанцію, яка розташована за 40 кілометрів від епіцентру струсу. Сейсмологи кажуть, це другий за потужністю землетрус в країні з початку спостережень. Найбільший магнітуду 5,8 стався торік у вересні. Обійшлося без жертв. Землетруси магнітудою 7, ймовірно, найсильніші, які в принципі можуть статися на Корейському півострові. Учорашній струс магнітудою 5,4 може призвести до сильніших землетрусів у майбутньому.